Потужний вибух прогримів у центрі Кабула. Терорист-смертник підірвався у замінованому авто неподалік посольства Німеччини. За даними місцевої інформагенції «Пажвок», щонайменше 90 людей загинуло, 380 поранені. Серед постраждалих – переважно мирні мешканці. Сталося це в час пік, коли в заторі стояли десятки автівок, знищено понад півсотні машин. Окрім посольства Німеччини, у цьому кварталі є ще кілька дипломатичних установ і президентський палац. То що саме було ціллю терориста – невідомо. Відповідальність за теракт поки що на себе ніхто не взяв.